Ну, а як День державного прапора сьогодні відзначають у серці України, у Києві? Зараз на Майдані Незалежності перебуває наша кореспондент Ярина Марків. Ярино, вітаю. Будь ласка, розкажи нам, що відбувається у середмісті столиці. Привіт, Олексію. Цьогоріч День державного прапора України в столиці проходить без грандіозних і помпезних святкувань. Тим не менш, навколо доволі багато людей і невеликі патріотичні акції мають місце. Якщо озирнутися праворуч, то бачимо, що і Хрещатик сьогодні не той тут парад. Вишикувалася незвична вервичка людей із розпростертим синьо-жовтим стягом, а колона знищеної військової техніки рашистів, яка нагадує нам, протистояння триває, війна не закінчилася. А синьо-жовтий сьогодні урочисто підняв в державних дипломатичних установах, у військових частинах. Він майоріє як зовні, на будівлях, у автівках, на одязі українців. От в мене, власне, тут він у чохлі, у смартфоні, завжди біля себе. Так і всередині, у серці кожного. І означає щось таке сильне, таємниче, сакральне, ціннісне. А особливого сенсу небесно-пшеничний набув саме тут, на цьому місці, де зараз знаходжуся я, на Майдані Незалежності. З часів Революції Гідності він є символом героїчного спротиву нашої нації. Незламності, нескореності, свободолюбивості і незалежності. Що означає державний прапор для киян? Послухайте. Прапор України. Я українка, тому я... Це моя життя, це моя родина. Це наша батьківщина. Це особлення неба, жита. Це те, що дає наснагу, дає впевненість. І те, що допомагає нам бити ворога. Це Україна. Все світле, все життя. Чий синочок? Його. Я кожен день бачу небо, а ще бачу хліб наш. І мені подобається цей прапор більше за всіх прапорів. На фоні цієї техніки це символ свободи. Символ сміливості і свободи. І улюблені два кольори в тренді, які завжди, які були і будуть. Я... Мабуть, вперше в житті відчуваю гордість за те, що я українка, що я народилася, живу тут. Я нікуди звідси не поїду. Українцям хочу побажати вірити в ЗСУ, нашу незламність, стійкість. І ми обов'язково переможемо. Особисто для мене державний прапор – це про міць нашої нації, про гард, про стержень, про нескореність. Особливо це усвідомлюєш, споглядаючи, як він пошматований і виснажений, майоріє на руїнах, спопелених вщент рашистами українських хатин. І ти розумієш, що ні, український народ, він не здасться, ми не здамося, нас не скорити, нас не перемогти. Ми відвоюємо кожну частинку, кожну територію своєї рідної України. І вже зовсім скоро пшеничні поля заколосяться під синім мирним небом в день нашої перемоги. Україно, з Днем державного прапора тебе. Студія. Ярино, дуже дякую. Це була наша колега Ярина Марків із середмістя Києва.